Йду до тіті Маріки, подивлюсь, що вона там їсти робить. Пси гавкають. Чого орете? Shut up! Що ви думаєте? Що ви робите? Дуже зараз жару сало з парками по масеті. Shut up! Зарудя. Пів п'ятої вечора. Йду на автобусну. Сідаю, їду в область. Обласний центр Тернопіль. А там двіжняк. Хе-хе-хе. Дай Боже. Сусідів побачив. Я нормальний, я тут не цей, не то, що там приїхав, о. Пішов, дай Боже щось, дай Боже дороги, пішов далі. Короче, мороз, труба. Ніс червоний, напевно. Руки замерзають, рукавиць нема. Центр Тернопіль. На носі Новий рік. Все нормально. Прогріваємо зранку дизель. Дизельок працює. Мороз на дворі. Надо, щоб попрацювала машина. Слава Україні! Героям слава! Скільки у вас? Двоє. Звідки дівчина? Дівчина з Сан-Дієго. Where are you from? Сан-Дієго. Не москалі, хорошо Москва. Це й добре. No. Two boys? Two guy and girl and a guy. Come on, close the door. Хорошо Москва. Слава Україна. Героям слава. Героям слава. Я долг веду его. Go down and right. Я Рамче, 16-й рік.